Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій Зест. Рівно за тиждень. Вже батли. Я хотів би, щоб саме так звучала українська музика. Неймовірні і вічно живі українські пісні. Ви знов зустрінетесь з нашими тренерами. Я не знаю, що мені робити. Я просто хочу втікти. Я не хочу робити цей вибір. Та своїми улюбленими героями. Війна скінчиться. Важливо, ким ми залишимось після цього. Кримсько-татарська співачка Алієха Джабадінова. Є ще очі не дрімали. І от як я вийшла з дому 24 лютого, досі я туди не повернулася. Військовий музикант Олександр Свіріденко. Основний мій обов'язок – захищати нашу батьківщину. Молодий тато з Чернівців Павло Нажир. Пам'ятаємо та шануємо наших героїв. Дивимось «Голос» разом та збираємо кошти для ЗСУ. «Голос країни» знову в ефірі для того, щоб надихати українців і допомагати нашим Збройним силам України. Дивись «Голос країни» о 21:00 на «Київстар ТБ».